дві бронзові медалі здобула для України на Європейських іграх 2015 миколаївська спортсменка Діана Шелестюк. Проте підготовку у рідному місті до змагань в Баку проводити було надто складно. Басейн, в якому вона раніше тренувалась, зачинено. Про це далі в нашій рубриці «Очима репортера». У лютому нинішнього року басейн «Водолій», у якому тренувалася дівчина, закрили у зв'язку із нерентабельністю. Утримувати басейн власникові невигідно, адже ціни на комунальні послуги стрімко зросли. Єдиний варіант – сплачувати орендну плату за користування басейном. А це 2 мільйони на рік. Тренер Діани Сергій Гуменюк говорить, що писав запити і у Міністерство спорту, і прем'єр-міністру Арсенію Яценюку. Відповідь одна – кошти потрібно шукати в обласному бюджеті. Мы общались с губернатором, с мэром не удалось пообщаться по этому вопросу. С губернатором мы общались. Значит, ну, он обещает этот вопрос решить, он не отказывается, но на данный момент этот вопрос не решен. За словами тренера, питання з фінансуванням потрібно вирішувати якомога швидше, адже час руйнується через відсутність води у басейні. Обычно специалисты говорят, что ванная, особенно прыжковая, потому что она глубокая, она без воды может простоять 2-3 месяца. Потом начинаются необратимые процессы, это отслаивание плитки, это начинает рушиться сам каркас ванны, возможно течь, возможно все, ну, невозможно все предугадать. И опять же фермы, которая начинает ржаветь, потому что здесь нет вентиляции, и, возможно, и крыша может проржаветь и прийти в негодность. Сама Діана каже, що було дуже складно готуватися до змагань у Баку, адже повноцінно вона не могла займатися. Тренування проходило у звичайному спортзалі, а також під час зборів у Києві. Дівчина підкреслила, що це і могло вплинути на результати. Звісно, тяжело, тому що, ну, немножко теряется то, над чем работал, то есть иногда приходится заново учиться, исправлять что-то, то есть тяжело. Під час зустрічі з дівчиною керівник області Вадим Меріков пообіцяв вирішити питання із басейном. Проте на це потрібен час. Нагадаємо, що у 2016 році наші спортсмени планують представляти Україну на Олімпійських іграх, а тому вже потрібно починати повноцінну підготовку. Сьогодні буде їсти. Довольно-таки серьезная проблема, это по прыжковому залу. И я буду обращаться к Юрию Исаевичу для того, чтобы городской совет, городской исполком и непосредственно мэр города Николаевца, мы эту проблему будем обсуждать. Єдине, на що сподівається нині тренер Діани – на місцеве фінансування. Сергій Гуменюк зазначив, що через відсутність басейну страждають і інші визначні спортсмени. Це і Ілля Кваша, і Марія Зайченко, а також 200 вихованців дитячої юнацької школи зі стрибків у воду. Єлизавета Сікварова, Юрій Руденко, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.